Матеріальної допомоги на всіх не вистачить. За один тиждень 90 тисяч дніпрян подали заяви на отримання коштів із міського бюджету. Я нагадаю, 23 січня депутати прийняли рішення спростити процедуру отримання матеріальної допомоги. Місцеві ЗМІ поширили хибну суму. Начебто кожному городянину виділяють близько 4 тисяч гривень. Народ кинувся писати заяви. Багатотисячний наплив охочих змусив міську раду відмовитися від січневого рішення. 11 лютого терміново провели нову сесію. 41-ту чергову сесію міської ради депутати скликали за кілька днів. Причина – рекордна кількість звернень за матеріальною допомогою. Була розігнана інформація про те, що видають всім, видають кожному, видають обов'язково. Видають по 4 тисячі гривень, до нас прийшло 90 тисяч людей. Все по-іншому. І ніхто не роздає тут ні 4 тисячі гривень, ні 2 тисячі гривень, ні 1000 гривень. Насправді рішення про спрощення процедури отримання допомоги призначалося для людей у скруті. Серед них важкохворі і ті, хто втратив будинок, наприклад, у пожежі. У решті випадків городяни мали збирати повний пакет документів. Подаються документи про стан здоров'я. Подаються документи про доходи і може призначатися сума комісією з питань надання матеріальної допомоги. Рішення про спрощення процедури дніпряни інтерпретували хибно, кажуть у міськвиконкомі. Наплив їхніх звернень річний бюджет міста уже не витримує. 140 мільйонів ділимо на 12 місяців, ділимо 12 мільйонів, які вийшло, на 90 тисяч, виходить 120 гривень. Саме стільки, а геть не 4 тисячі, виходить на одного заявника. Дезінформовані люди подавали тільки копію паспорта та податкового номеру. Отже, визначити, кому допомога дійсно потрібна, неможливо. Були люди, які приїжджали на рейндж-роверах і подавали заяву. Були люди, які подавали 10 заяв від себе. Це буде якимось чином відслідковуватись. І, можливо, якщо вирахуємо такі випадки, такі люди не отримають матеріальну допомогу. Зрештою, 11 лютого депутати відмінили рішення січневої сесії. Спрощеної процедури подання паперів більше не буде. Тим, хто встиг надати неповний пакет документів до 12-ї години, пощастило. Ми одразу зазначаємо, що ті люди, які здали свої заяви, по ним буде рішення прийматися в тому спрощеному порядку. Бо люди вже відстояли, вже вони були в чергах. Усім заявникам спрощеної процедури призначать єдину суму допомоги. Яку саме, вирішить комісія, коли порахує точну кількість заяв. Відомо, що більше 300-400 гривень на людину не вийде. Заявлення свозяться і свозились всі вихідні з управління соцзащити і продовжують свозитися. Тобто їх фізично, мабуть, ще регіструвати прийдеться. Прийдеться, я не знаю, це моє мнення, неділю. Тим, хто подав заяви пізніше 12-ї години 11 лютого, доведеться донести довідки про дохід і стан здоров'я. Чи отримають вони хоча б копійчину, вирішить комісія. Тим, хто звертається за допомогою вдруге на рік, у фінансовій підтримці, ймовірно, відмовлять. Юлія Бублик, Андрій Сергеєв, новини 9 каналу. Одна із заявниць на матеріальну допомогу забула у міськвиконкомі паспорт. Її звати Голуб Наталія Миколаївна, 1937 року народження. Пані Наталія, міська рада збереже ваші документи. Щоб їх повернути, зверніться до Департаменту соціального захисту населення.